Сьогодні 3D-принтери стрімко увійшли в наше життя. Використовуючи їх, можна роздрукувати що завгодно – від навушників до будівельних матеріалів. Та всі ці речі не живі. А от дизайнеру Ніколь Хон вдалося створити гіпнотичні 4D-рослини. Вони заворожують, бо рухаються. Ніколь друкує на 3D-принтері частинки рослин, що нагадують желе. А потім вона їх занурює у воду, де вони оживають. Її творіння реагують на зовнішні подразники, дотик людини чи води. І завдяки цьому виникає 4D-ефект. Між технологією та дивом – тонка межа.